Всім привіт! Вітаю з сьогоднішнім святом, Господнім Вознесінням. Хочу вам побажати міцного здоров'я, Божого благословіння в кожній розпочатій добрій справі і подякувати за дуже-дуже велику підтримку. Нас є багато однодумців. І зараз я хочу зачитати відео, ну, на відео звернення до вас, люди, як бандити в законі діють проти інвалідів війни, захистом батьківщини, проти патріотів, проти нас, простих людей, як вони знущаються. Коли люди боялися за моє здоров'я, що мене покалічать, чи мене вб'ють, але бандити в законі лякають штрафами. І ось і на мене написали заяву, в які ще й брешуть, бо трилювання і бригадним робочим я не перешкоджав. Я тільки попросив лісничого дочекатися до приїзду поліції, а далі вже поліція затримала і перевіряла наявність їхніх документів, яких в них не було. Поліція приїхала вже з лісничим, поліція приїхала з документами їхніми, вони заїжджали до лісгоспу Боринського. І далі вже поліція, ну, я вже поліції показав місце злочину, де пан Ільницький вказує, що це я зупиняв трильовщика. Коли він там десь стрілював, чи що там не робив. Ну, одним словом, пан Ільницький відчув смаженим, пахне смаженим. Пане Ільницький, коли я захищав з 14-го року державу, людей, вас, бандитів, в законі. А ви в той час так само злочинно нищили природу, винищували ліса. Я вам не дозволю цього зробити. Історичну цінність, яка знаходиться в цьому місці, звідки ви витягуєте ліси, де тваринки втікають зі своїх домівок, там, де ви пробуєте нагадити, ви і будете це прибирати.